Колеги, ми перервалися минулого разу на справі Національного університету біоресурсів і природокористування, магістр, технічний сервіс, машини та обладнання сільськогосподарського виробництва. Богдан Васильович Моркляник запропонував в момент зникнення світла повернути цю справу для уточнення висновку галузевої експертної ради. Правильно, Богдан Васильович? Колеги, хто за це рішення повернути дану справу на додаткове дослідження? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Колеги, дякую. Продовжуємо. Справа Національного авіаційного університету обладнання повітряних суден. Акредитація. Національний авіаційний університет електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, енергетичний менеджмент. Акредитація. Національний авіаційний оскільки галузева рада абсолютно справедливо змінює оцінку по другому критерію, оскільки зауваження, вказані в другому критерії, стосуються сьомого критерію. Але тоді не очевидно, чому ж, визначивши, що ці критерії слушні, галузева експертна рада не аналізує сьомий критерій, по якому вони виявляють і самі зазначають помилки. Тому потрібно з цим з'ясувати. Є була пропозиція від членів Національного агентства повернути для узгодження цієї позиції. Хто за цю пропозицію, колеги? Хто проти, хто утримався? Дякую. Національний університет кораблебудування імені адмірала Макаренка. Адмірала Макарова, я перепрошую, магістр, двигуни внутрішнього згорання. А є пропозиція про акредитацію. Богдан Васильович, ви б хотіли декілька слів сказати? Так, шановні колеги, треба взяти до уваги, що не хочу сказати, що спрощено, така, знаєте, спрощена оцінка вказаної акредитаційної справи. Можна говорити, що вона просто відсутня. Знаєте, коли акредитаційна справа не бачить недоліків, які експертна комісія, припрошу, коли галузева експертна рада не бачить недоліків, які експертна комісія вказує, зокрема щодо відсутності, наприклад, вказання складу групи забезпечення освітньої програми, відсутність гаранта освітньої програми, відсутність лекційних курсів. Я вже мовчу про оформлення практичних занять в російській мові, так? Це, наприклад, якраз і відображення отримало. Але от конкретна робота щодо акредитаційної експертизи, вона, на жаль, в галузевій експертній раді не відображена. Я пропоную відправити на доопрацювання до галузевої експертної ради для того, щоб вони чітко, виконали свою функцію і проаналізували результати акредитаційної експертизи і могли подивитися, наприклад, проблеми щодо відображення навчальних матеріалів, щодо, знову ж таки, оголошення мною оформлення освітньої програми, відповідно, і відобразили це у своєму експертному висновку. Дякую. Дякую, Богдан Васильович. Дякую вам велике за цю пропозицію. Тоді ставлю на голосування повернути цю справу на додаткове обґрунтування галузевої експертної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Колеги, мені підказують, що я пропустив Державний Подільський університет, але щойно ми ж про нього говорили, що ми повернули на ГЕР, ми ж проголосували. Ми ж проголосували. Дякую, Богдан Васильович. Дякую, колеги. Ми закінчили по 14 галузі. 15 галузь. У нас тут дві справи. Луцький національний технічний університет, системи керування, діагностування технологічного устаткування, університет Житомирська політехніка, магістр, комп'ютеризовані інформаційно-вимірювальні системи. Акредитація. Колеги, хто за ці пропозиції? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Наступна галузь – хімічна біоінженерія, Національний авіаційний університет і Національний авіаційний університет. Справа – хімічні технології палива та вугільних матеріалів та біомедична інженерія. Артем Євгенійович, будь ласка, вам слово. Шановні колеги, мої вітання. Стосовно першої справи
хімічні технології палива та вуглецевих матеріалів. Є пропозиція повернути на галузеву експертну раду для уточнення. Обґрунтування два. Перше, відповіді закладу вищої освіти, можливо, не в повній мірі, однак певним чином відповідають на зауваження галузевої експертної ради. Те, що галузева експертна рада, те, про що говорять заклади вищої освіти, і що вони не можуть, як кажуть, протиставити думці галузевої експертної ради, на даний час, як на мене, не тягне на те, щоб поставити критерій є за оцінку є за восьмим критерієм. І друге, в відповіді закладу вищої освіти декілька разів вказано про те, що галузева експертна рада не вимагала і не запитувала певних матеріалів в якості підтвердження того чи іншого факту стосовно освітньої програми і дає відповіді. Тому я пропоную повернути на галузеву експертну раду для доуточнення, для додаткової роботи закладом вищої освіти, тому що наразі висновок галузевої експертної ради виглядає, ну скажімо так, непотужно, не так, щоб ми бачили і використовували його як кейс в подальшому. Я не виключаю, що в результаті ми отримаємо за критерієм є, за критерієм восьмим оцінку є, однак потрібно доуточнювати і попрацювати ще закладом вищої освіти. Дякую. Артем Євгенович, тобто пропозиція повернути справу на доопрацювання галузевої експертної ради і врахування закладів вищої освіти. Колеги, хто за цю пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Національний авіаційний університет біомедичної інженерії. Артем Євгенович? В даному випадку я хочу сказати, що галузева експертна рада підняла за критерієм 3 оцінку з Є на Б. Артем Євгенович, я перепрошую, що вас перебуваю в незручний момент. Колеги, давайте з'ясуємо, чи є представник закладу, бо буде так некоректно, якщо ми їх обговорюємо без них, правда? Чи є в нас представник авіаційного університету справи біомедичної інженерії? Представник закладу, підніміть, будь ласка, руку. Представник закладу, підніміть, будь ласка, руку, якщо є представник цього закладу. Представник закладу, підніміть, будь ласка, руку. Нема. Колеги, я пропоную не розглядати справу і перенести на наступне засідання. І тоді, чи які є думки з цього приводу, друзі? Або залишити поки що на кінець, можливо, просто поставити. Давайте залишаємо на кінець. Я прошу, пане Максиме, помітьте, 54-й пункт ми залишаємо на кінець, перепитаємо в кінці, да? Бо буде, ну, бо нам просто колеги скажуть, що ми повелися некоректно, і так. Це... Тут поки нема горячої ситуації, ми спокійно можемо розглянути на початку грудня, бо в грудні ми будемо мати 2, а може й 3 засідання. Всіх потішив, так? Да? Колеги, рухаємось тоді далі. Артем Євгенович, я перепрошую, що вас так перебив, бо просто було б... Все нормально, це абсолютно правильно. Ми просто пішли, як кажуть... По звичному сценарію він зараз незвичний. Все нормально. Державний торгово-економічний університет, 18-та галузь, магістр регіональні технології акредитація. Уманський національний університет садівництва, магістр технології зерна та зернопродуктів, акредитація. Державний біотехнологічний університет, доктор філософії, акредитація. Сумський державний університет. Доктор філософії, акредитації, Житомирська політехніка, Державний університет технології захисту навколишнього середовища. Також акредитація, пропозиція від наших колег. Колеги, є заперечення? Ставлю на голосування всі названі освітні програми. Хто за те, щоб надати їм акредитацію? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Сумдеру конфлікт інтересів, Андрій Петрович. Дякую, що нагадуєте. Аграрні науки та продовольство. Уманський національний університет садівництва, магістр агрономія, акредитація. Інститут тваринництва Національної академії аграрних наук, доктор філософії, технологія виробництва переробки тваринництва, акредитація. Національний університет біоресурсів природокористування для... Бережанського агротехнічного інституту, магістр агроінженерії, акредитація. Колеги, хто за ці пропозиції? Хто проти, хто утримався? Конфлікт інтересів, МОБІП. Луцький національний технічний університет, лісове господарство. Є пропозиція від колег про умовну акредитацію. Ми вчора довго обговорювали. Ми вчора з Лілією Мінівною ще мали дискусію, розглядали цю справу в кінці робочого дня чи вже в третій частині робочого дня. Колеги, десь розуміючи, бо брали участь в обговоренні,
Є певна проблема з формулюванням висновку галузевої експертної ради, бо з нього не випливають ті факти, про які були названі під час експертизи. Тому є пропозиція наша з Лілією Мінівною повернути цю справу для того, щоб галузева експертна рада сформулювала чітко свою пропозицію, що ж саме стало причиною такої оцінки. Хто за, колеги? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Соціальна робота, наступна галузь знань, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, магістр, управління в сфері соціального забезпечення. Пропозиція акредитувати. Луганський національний технічний університет, магістр, соціальне забезпечення, управління в системі Луцький, перепрошую, національний технічний університет, магістр, соціальне забезпечення, управління в системі соціального забезпечення. Акредитація. Державний торгово-економічний університет для Вінницького торгово-економічного інституту, магістр, управління в системі соціального забезпечення. Також акредитація, пропозиція. Колеги, хто за ці пропозиції? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Національний університет Львівська політехніка, програма управління установами соціальної сфери. Є пропозиція про умовну акредитацію. Чи є представники цієї освітньої програми зараз з нами в ефірі? З нами є пані Тетяна. Дякуємо, пані Тетяна, що, незважаючи на всі перепони, ви добралися до другої частини нашого засідання. Це вже викликає повагу. Ще раз, колеги, приносимо вибачення. Якби передбачали, що може зникати світло, передбачили всі енергетичні захисти, але ми не могли передбачити, що світло зникне не в нас, а в наших провайдерів. Пані Тетяна, чи чуєте ви нас? Чи маєте ви щось додати до того, що не було відображено в матеріалах справи, що може змінити думку членів Національного агентства? Прошу. Пані Тетяна, слухаємо вас уважно. Мікрофон. Пані Тетяна, мікрофон. Пані Тетяна, у вас не вимкнено мікрофон. Вас надано право, але не вимкнено мікрофон. Ага, все. Все так. Добре. Чи чудово чуємо, пані Тетяна. Шановний голове, шановні члени Національного агентства, ми щиро дякуємо за надану можливість представити бачення університету з приводу зауважень експертної групи і галузової експертної ради. Отже, щодо зауважень по критерію 1, пояснюємо, що університет залишається при своїй думці, тому що компетентності з технології розроблення проєктів набуваються здобувачами завдяки розробці програм і проєктів стратегічного розвитку. Складно не погоджуватись з тим, що підходи до розробки будь-яких проєктів, зокрема і соціальних, вони однакові. Так, дійсно, в робочій програмі дисципліни адміністрування організаційної діяльності установи соціальної сфери, яка забезпечує саме результат навчання розробляти та опробовувати соціальні проекти та технології, і компетентності, здатність до розроблення, апробації та втілення соціальних проєктів і технологій, відсутні поняття «соціальний проєкт», але присутні поняття «програма стратегічного розвитку». Цій компетентності, в цій компоненті присутнє індивідуальне науково-дослідне завдання, яке пов'язане саме з розробкою цих проєктів, що підтверджується наявності методичного забезпечення та наявністю робіт студентів, які були представлені членам експертної комісії в якості доказової бази. На нашу думку, компетентності з розробки проєктів і програм стратегічного розвитку дозволять майбутнім фахівцям використовувати їх і для розробки соціальних проєктів, що набагато є простішою процедурою. Крім того, я була однією з розробників стандарту вищої освіти спеціальності соціальне забезпечення, зокрема і магістрського рівня. І можу сказати про те, що під час розробки ми не звучали компетентність і результат навчання до рівня розробки соціальних проєктів. Таким чином, наша програма розширює цю компетентність до рівня універсальної, включно з можливості соціального проєктування.
На додаток так хочемо зазначити, що в жодній установі, котра виконує функції соціального забезпечення, не застосовується соціальне проєктування, тому ми маємо орієнтуватись на потребу ринку праці. Тобто пенсійний фонд, центр зайнятості, відділення соцзахисту, вони не розробляють соціальні проєкти, а вони розробляють проєкти соціального розвитку. Пані Тетяна, дякую вам. Я перепрошую, що перебиваю, бо не знаємо, як ми ще довго зможемо протриматися на УПСі наші системи. Ваша думка зрозуміла, але я тут собі дозволю таку ремарку. Пані Тетяна, на жаль, ні заклад вищої освіти, ні національне агентство не уповноважені визначати, яка частина законодавства важлива зараз для суспільства, яка не важлива. Якщо це є норма, то ми її мусимо виконувати. Да? Ну, якби, якщо державний стандарт визначив, що це обов'язковий елемент підготовки для цього фаху, ну, то ми не можемо його викинути, тому що роботодавцям він не цікавий на даний момент. Ну, мабуть, тоді варто закладу освіти, він має на це право звертатися до Міністерства освіти для внесення відповідного корективу, відповідний наказ і викинути цей елемент, якщо він не є доречним. Але самостійно це зробити, ну, на жаль, мені здається, ви не повноважені колеги, які думки, я знаю, Лідія Сергіївна має позицію. Я, з вашого дозволу, сьогодні оператором ще попрацюю. Прекрасно. Так, я вам дуже дякую за виступ, але він був більше, мені здається, такою вашою суб'єктивною точкою зору. І якщо говорити, що інші освітні програми, вони також не дотримуються того стандарту, ну, значить, інші освітні програми, вони будуть оцінені відповідно і також не будуть проходити там по цьому критерію. Тому ваш виступ, він був дійсно корисним, але в рамках того, який звіт надали експерти і який потім... Цей звіт засвідчили галузеві експертні ради, і вони абсолютно погодилися щодо перших двох критеріїв, по яким ви отримали незадовільні оцінки, на жаль. І для нас це теж на жаль. Але все, що ви можете зробити, це виправити це впродовж наступного року. І єдина можливість якось змінювати стандарти і законодавство – це долучатись до експертних галузевих рад, це хоча б якась можливість впливати на це. Але станом на сьогодні ми маємо всі освітні програми оцінювати відповідно до тих стандартів, які є у нас на руках, відповідно до того законодавства, яке затверджено, і наших документів, і регламентуючись тим, що ми ставимося до всіх освітніх програм однаково. І якщо в інших освітніх програмах, як ви кажете, також є з цим проблеми, вони будуть отримувати відповідні оцінки. Можна пояснити. Ми з цим погоджуємо, що стандарт обов'язково має бути дотриманий. Але ми не погоджуємося з тим, що ми взагалі не даємо компетентності з розробки проєктів і програм. У нас просто відсутнє слово «соціальний». Але ті знання, вміння і навички, які отримують студенти, вони дозволяють їм розробляти соціальні, саме і соціальні проекти. Тому нам здається, що ми можемо просто додати слово «соціальний», не змінюючи саму дисципліну, тому що там всі підходи до розробки проєктів, вони присутні. Також я хотіла б зосередити увагу на другому критерії. І тут знову-таки університет не погоджується з висновками ГЕР, і ми наводимо доступне. От саме зараз, в цей момент, в університеті відбувається процедура вибору дисциплін. Вибір дисциплін здійснюється за змішаною формою, яка є частиною політики забезпечення якості освіти в університеті. Отже, студенти мають можливість обрати одну навчальну дисципліну обсягом 3 кредити із загальноуніверситетського переліку, який, до речі, щороку переглядається. Далі студенти вибирають другу навчальну дисципліну інших освітніх програм обсягом 5 кредитів, і студенти вибирають один із двох блоків дисциплін професійного циклу. Пані Тетяна, я перепрошую, що я перебуваю, але от саме це ви дуже ретельно описали в відповіді галузевій експертній раді цю систему. Якраз і аналіз цього піддав сумніву певні розрахунки. Можна я перебуваю? Андрій Петрович, ми вас не чуємо. Пропав звук. Андрій Петрович, ми вас не чуємо взагалі. Я перепрошую, колеги, перепрошую. Зараз що то у нас?
Прочитали, вже не видно, тільки комп'ютер якийсь видно. Пані... Перепрошую, тут все непросто в нас. Потім про це розкажемо окремо. Я перепрошую, пані Тетяно, я вас перебив, тому що ви почали повторювати те, що ми бачимо зараз у вашій відповіді галузевій експертній раді, саме про елементи вибірковості. Я хочу передати слово Стукалу Наталі Вадимівні, яка брала участь в дискусії навколо цієї освітньої програми. Наталі Вадимівна, перевожу на вас камеру. Колеги, ну, ми дякуємо пані Тетяні за її так само ретельний аналіз і за її відповідь і певні аргументи, які вона наводить. Єдине, що хотілося б звернути увагу, що коли заклад так категорично каже, що ми залишаємося при своїй думці, ми не беремо до уваги, а тут дійсно є дискусія, і наші експерти, я наголошую, що і наші експерти, і наша галузева експертна рада все ж таки сказали про те, що є певне невиконання стандартів в частині реалізації компетентності щодо соціальних проєктів, і вони бачать в тому різницю, що є різниця між проєктами, які загальноуправлінські підходи, але є і своя специфіка, то все ж таки аргументи і нашої експертної групи, і галузевої експертної ради досить переконливі, і ну, я не знаю, у мене нема підстав зараз їх, і недостатньо було аргументів з боку закладу щодо спростування цих підходів, які запропонували наші колеги. Тому я пропоную підтримати все ж таки наших колег, експертну групу, галузеву експертну раду. Дякую, колеги. Ви чули дискусію, ви чули дуже фахові емоційні пояснення пані Тетяни. Дякую пані Тетяні за це. Але Наталя Вадимівна пропонує і Лідія Сергіївна, я так розумію, підтримати галузеву експертну раду, тому що ну ми занурюємося в дискусію. Всі ці елементи дискусії звучали на галузевій експертній раді, і ГЕР разом з експертами і членами агентства, хто супроводжує цей напрямок. Одностайні погоджені, що другий критерій має суттєві порушення до досягнення програмних результатів навчання. Колеги, чи є якісь інші пропозиції, крім озвучених Наталією Вадимівною? Конфлікт інтересів Моркляник. Інших пропозицій нема. Колеги, я тоді ставлю на голосування єдину поки що пропозицію про умовну акредитацію цієї освітньої програми. Хто за, колеги, прошу голосувати? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Колеги, хто працює дистанційно, нагадуємо, що ви дублюєте, в разі заперечення або утримання, дублюєте в наш спеціальний чат своє голосування. Наступна галузь знань. Сфера обслуговування. Державний торгово-економічний університет для Вінницького економічного інституту Державного торгівельно-економічного університету, магістр готельно-ресторанна справа, акредитація. Львівський торгово-економічний університет, магістр готельно-ресторанна справа, акредитація. Київський національний університет технології і дизайну, магістр готельно-ресторанний бізнес, акредитація. Вищий навчальний приватний заклад, Дніпровський гуманітарний університет, магістр туризм, акредитація. Національний технічний університет, Дніпровська політехніка, магістр туристична діяльність, акредитація. Київський національний економічний університет імені Гетьмана, магістр управління туристичними проектами, акредитація. Національний університет Запорізька політехніка, магістр туризмознавство, акредитація. Національний університет біоресурсів і природокористування, магістр міжнародний туристичний бізнес, акредитація. Колеги, чи є заперечення проти цих пропозицій? Якщо немає, хто за те, щоб підтримати ці пропозиції? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Конфлікт інтересів по університету біоресурсів і природокористування. Цивільна безпека. Наступна справа на Західноукраїнський національний університет, магістр правоохоронна діяльність. Є пропозиція про умовну акредитацію від галузевої експертної ради, була довгостра дискусія навколо цього питання. Чи є представники цього університету зараз з нами? Західноукраїнський національний університет, правоохоронна діяльність. Представники закладу, будь ласка, руки, є пан Сергій. Пан Сергій Шандрук, доброго дня, пане Сергію, дякуємо вам, що ви з нами, дякуємо, що незважаючи на сьогоднішні перипетії, ви змогли до нас доєднатися. Пане Сергія, я перш за все даю вам слово. У вас є суттєві зауваження від галузевої експертної ради про можливість досягнути певних програмних результатів навчання і про відповідність декількох членів команди, які забезпечують освітні компоненти, своїм науковим досвідом, своїм науковим доробком до тих освітніх компонентів, що вони забезпечують. Прошу, пане Сергію, вам слово.
Пане Сергію, включіть мікрофон, у вас є право на включення мікрофону. Ввімкніть свій мікрофон, будь ласка. Доброго дня, шановні члени Національного агентства. Уважно ми ознайомилися з звітом галузевої експертної ради. Висловлюємо подяку їм за увагу і критичну оцінку нашої освітньої програми. Проаналізувавши всі зауваження і побажання, ми погоджуємося, що нам дійсно потрібен один рік для того, щоб ми могли їх усунути і в більш кращому удосконаленому варіанті представитись на акредитацію через рік. Дякую. Пане Сергію, дякую за конструктивну позицію. Нещодавно більшість членів Національного агентства були в вашому університеті і могли познайомитися з членами команди системи забезпечення якості. Ваш університет великий потенціал. Думаємо, що підказки галузевої експертної ради будуть корисні. Ваша програма дійсно вийде на новий якісний рівень. Дякую за конструктив. Колеги, хто за те, щоб надати умовну акредитацію цієї освітньої програми? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Рухаємося далі. Національний авіаційний університет. Так, я перепрошую, у мене трошки збій. Національний авіаційний університет, правоохоронна діяльність, акредитація. Кременчуцький національний університет Михайла Остроградського, магістр, цивільна промислова безпека та охорона праці. Акредитація. Колеги, хто за те, щоб надати акредитацію цим двом освітнім програмам? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Я зараз по пам'яті згадую, що Національний авіаційний університет довго йшов до цієї акредитації. Якщо колеги ніхто не висував заперечення, значить приємно, що ті зауваження, які висувало ГЕРДА кілька раз, вони мають свій позитивний результат. Транспортний університет, Придніпровська державна академія будівництва та архітектури, магістр автомобільний транспорт. Криворізький національний університет, магістр автомобільний транспорт. Акредитація по обох справах, є пропозиція від колег. Колеги, хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури, магістр публічного управління та адміністрування. Житомирський державний університет імені Івана Франка, магістр публічного управління та адміністрування. Національний технічний університет, Дніпровська політехніка, магістр цифрове врядування. Пропозиція по всіх справах акредитувати. Чи є інші пропозиції, колеги? Колеги, хто за те, щоб акредитувати ці освітні програми? Хто проти? Хто утримався. Дякую, що нагадуєте про конфлікт інтересів. Наступна галузь знань – міжнародні відносини. Національний університет Дніпровська політехніка, магістр міжнародні відносини, суспільні комунікації, регіональні студії. Пропозиція акредитувати. Держава торговельно-економічний університет для Вінницького торговельно-економічного інституту. Магістр міжнародний бізнес. Акредитація. Колеги, хто за ці пропозиції? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Наступна справа – Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, магістр міжнародні відносини, культура та дипломатія. Така складна назва. І є пропозиція про умовну акредитацію. Чи є представники закладу вищої освіти? Представники закладу, підійміть, будь ласка, руку. Чи є представники Ніжинського державного університету Миколи Гоголя? Програма «Міжнародні відносини». Yeah. Пані Лариса, дякуємо, пані Лариса, що ви з нами. У вас є можливість ввімкнути мікрофон. Будь ласка. Пані Лариса, чи є у вас якась додаткова інформація, що ви не відобразили в запереченнях до дій галузевої експертної ради до під час дискусії, щоб могло змінити думку членів Національного агентства? Вам слово. Пані Лариса, мікрофон. Да. Чути мене? Чудово чуємо, пані Лариса. Добрий день, ще раз вибачте. Отже, додаткових аргументів я наводити не буду. Наша програма називається «Міжнародні відносини і культурна дипломатія». Щодо позиції університету, ми вважаємо, що оцінка і за другим критерієм незаслужено низька, тому що насправді ми не порушили жодних чинних нормативних вимог і
а формування моделі, скажімо, формування індивідуальної освітньої траєкторії студентів, так само, як і формата проходження практичної підготовки, це справа університету. Але ми дослухаємося до всіх рекомендацій галузевої експертної ради, вони всі вже враховані і відповідні зміни вже внесені до освітньої програми. Тому ми будемо і надалі співпрацювати з Національним агентством щодо вдосконалення нашої програми. Пані Лариса, дякую. Я так зрозумів, резюмуючи, не погоджуючись, ну змиряючися, так якби прозвучало. Конструктивна позиція. Дякую вам, пані Лариса. Дякуємо університету. Знаємо, що ваш університет є дуже важливим в вашому регіоні. Він є таким осередком освіти для величезного регіону України. Є єдиним, в певному регіональному сенсі. Тому дякуємо величезно. З даної спеціальності єдиним. Дякую, пані Лариса. Колеги, чи хтось бажає членів Національного агентства виступити, щось додати? Я думаю, що загалом просто такі поради дійсно прислухатися, тобто позиція університету зрозуміло, але все ж таки варто прислухатися, і добре, що ви підтвердили, що ви зміни вже робите, тому що насправді індивідуальна траєкторія студента, і там студенти в своїх інтерв'ю підтвердили, що в них фактично вони вибирають одну дисципліну, і тому от дійсно, якщо заклад зверне на це увагу вдосконалить, то це буде дуже позитивним як і для здобувачів вищої освіти в вашому закладі, так і для програми в цілому. І також прошу звернути увагу, за це не знижували оцінки, але на це звернула увагу і ГЕР, і експертна група, що низька студентська мобільність. Для цієї спеціальності вкрай важливо мати належну студентську мобільність, тобто щоб студенти, переважно всі здобувачі, мають одержати цей досвід, а на програмі мало свідчень того, що студенти мають широкий доступ до програм студентської мобільності. Тому так само прошу звернути увагу на це. Дякую. Дякую, Наталя Вадимівна. Дякую, колеги. Колеги, ставлю на голосування єдину пропозицію про умовну акредитацію цій освітній програмі. Хто за те, щоб надати умовну акредитацію? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. У нас залишилась одна нерозглянута справа, якщо я не помиляюся. Зараз я до неї повернуся, ми зараз покличемо колег, можливо, вони до нас змогли доєднатися. Це Національний авіаційний університет, біомедична інженерія, умовна акредитація, пропозиція. Нам потрібна дискусія з колегами. Чи є представники Національного авіаційного університету, саме біомедична інженерія, освітня програма? Колеги, підніміть руку, у вас є така можливість. Представники закладу, підніміть, будь ласка, руку. Там у вас кнопочка «Raise hand». Нема представників цієї освітньої програми. Колеги, ну це єдина група до нас, яка не доєдналася. Можливо, колеги не планували, можливо, вони вже змирились з цим, але давайте не будемо залишати можливості до дискусії, це нам для нас вкрай важливо. Я пропоную цю освітню програму перенести на розгляд на наступне засідання Національного агентства, щоб було все справедливо. Немає заперечень? Немає. Колеги, тоді ми вичерпали порядок денний, навіть в той момент, коли були б ті 30 хвилин без світла, встигли розглянути аж 5 питань, за що я вам безмежно вдячний. Колеги, хто нас слухав, дивився, ми вам дуже дякуємо за те, що ви були з нами, дякуємо за фахову дискусію, сподіваємося, що рекомендації експертів, рекомендації галузевої експертної ради були корисні для ваших програм. Розуміємо, що будь-яка перевірка, акредитація – це все-таки перевірка, є вкрай важливою для всіх і вкрай, ну, непростою психоемоційно, але є необхідним елементом системи забезпечення якості. Тому дякуємо всім за співпрацю, дякуємо всім за розуміння. Пані Ірина, це представник даного закладу. Ага, у нас підняла руку так. Ірина Анатоліївна Ясінецька. Давайте пані Ірині дамо можливість сказати, хто вона. Пані Ірина, можливо, бо я вже прощаюсь. Доброго дня. Пані Ірино, доброго дня. Ви представник програми біомедичної інженерії авіаційного університету? Я перепрошую, я представник закладу Подільський державний університет. І саме по цій програмі ми не встигли доєднатися, коли був відключений звук. Хотіли би уточнити, яка ситуація
ситуація по енергетичному менеджменту? Ваш, так, Подільський енергетичний менеджмент. Ваша справа повернута на додаткове обґрунтування Галузевій експертній раді. Ага, зрозуміло, добре. На повторний розгляд, так що у вас буде можливість подискутувати з ГЕР і знов довести свою правоту в цій справі, тому що нам не вистачило переконливих аргументів Галузевої експертної ради по сьомому критерію, не по другому, а по сьомому. Дякую, колеги. Тоді я, з вашого дозволу, ми завершили порядок денний, ми розглянули всі, крім однієї справи. Дякуємо всім за роботу. Ще раз просимо вибачення усіх, хто сьогодні з нами працював, за технічні негаразди, вони залежали не від нас. Попробуємо врахувати на наступний раз, тому що, на жаль, вірогідність подібних випадків збільшується з холодами, всі це ми чудово розуміємо. Тримаємось, будьмо сильні, сподіваємося на Збройні Сили України, що вони будуть наближати перемогу, а наша задача – забезпечити їм надійну допомогу з тилу і якісно робити свою роботу. Дякую всім, дякую, до побачення.